не накладайте вареники. Куди пішов? Давайте підходьте туди. Вареники до шкварка, не з картошечкою. Картошка. Я вже вся вареника. Підходьте, підходьте туди. Тільки подарунок для когось. Я думаю, це платно? Ну так. Картошечка, вареники по гривні, рогаліки по 2, картошечка по 3, 2 штуки за 5. Підходьте. Це рецепт моєї бабусі. Вона мені допомагала в цьому. Вона мене навчила це готувати. У нас є пиріг, є печиво, як вушка, є шоколадне печиво. Це все ми готували самі. Так, ну от є на сьогодні різні роботи, то піари, наприклад, так далі. Є шкатулочки різні, от потім робили от з Вілінгом, разі пороки. Тут от є молода з молодим, чи це, тут вишивки з бісером, потім вишивання ленточками, от ляльки-моденки. Це Катерина з моїм домовлям, вона там ззаді. Потім, що на чаю? Є яблучко.